за усі 53 ініціативи було віддано 24253 голоси. По ініціативам. Перше місце комісія визначила. Ініціатива називається «Облаштування спортивно-ігрового майданчика в чаші фонтану біля палацу учнівської молоді». Ініціатива номер 3. Створення студії друку шрифтом Брайля. Фестиваль волинської журналістики. І це, пане Сергію, розумієте, що найбільше обізнано? Що хороша ініціатива, котра руками, в тому числі міської ради, яким чином розвивається. Тому що зараз це виглядає таким чином, що є бюджетні гроші. Півтисяч тисяч гривень і просто розтат. Більше того, на половинки поди виявляється, міська рада мала інформацію внутрішню якусь про те, що є голосування з одної IP-адреси. І це кулуарно вирішили. На це не звертати увагу, затвердити все, як є. Побійтесь Бога, що ви таке говорите, розумієте? Хто, кому роздати гроші? На майданчик для дітей і колясочників роздати гроші? Вони виграли, вони перемогли, боролися. Так само інші, музичний зал, освітлення території. Це все люди наші, лучани. Петиції про фестиваль волинської журналістики спілкувалася перша з Антоном Кугайчуком, чиє прізвище є в списку тих, хто нібито підтримав фестиваль. Спілкувалася з Володимиром Камінським, якщо ви пам'ятаєте, такого теж журналіста, вісника, працював багато років. Він теж сказав, що про подібну ініціативу навіть не чув. Спілкувалася з В'ячеславом Біловим, колишнім оператором волинського телебачення, з його дружиною Галиною Біловою, які так само ствердили, що вони не підписувалися і не голосували за цю ініціативу. Спілкувалася з Оксаною Речук, яка в списку підписантів Оксана Комарук за дівочим прізвищем. І саме власне за оцією ситуацією ми зрозуміли, що всі ці люди – це перелік, просто такий список десь там десятирічної давності членів спілки журналістів, які просто звідкись вийняли і перетрукували. Хай люди чесно голосують, до громади звернуться. В чому вона міської ради? Що ми хочемо підтримати гарні проекти, дати людям можливість для творчості. Ми не оприлюдили. А хто це ховав? Так ми визнаємо, що було обговорення і були різні версії. Але за яким критеріям, от ви кажете про них розповість, за яким критеріям я чи я, Олег Чернових, мав прийняти рішення про зняття ініціативи? Було дуже багато провокацій. З чиєго боку не знаю. В останній день неділю 5 голосів НСЖУ. По-перше, абревіатура нашої спілки зовсім інша. Хто її? Тому що ми самі собі хотіли за школу. Ми просили всіх людей, просили в тому числі і сім'ю, і дім. Просили всі редакції, я особисто обіжав всі редакції. На телебаченні. Але хтось, Галю Бігун, десь там проголосували, яка зараз в Криму. Це все провокації. Я ну, чесно і щиро вважав, що люди будуть голосувати за дуже необхідні, дуже класні проекти, в яких не буде статті витрат заробітна плата, в яких не буде статті витрат можливих самовідрядження або організації фуршетів. На жаль, як показав цей конкурс, і так як люди голосували, так як організовували це голосування, ми ще лучше до цього не готові. Тому тут є декілька варіантів. Перший варіант, я особисто про це досить розумів, рекомендувати депутатам Луської міської ради, зробити ці принципи.